Добрий ранок, брати і сестри. Сьогодні прочитаємо історію царя Йосафата, який зіткнувся з ворожим нападом, навіть попри те, що служив Богові. Після того, як цар Йосафат зробив величезну роботу зустрою Дома Божого, мовитяни та амонітяни, і з ними деякі з країн пішли на нього війною. На жаль, так буває. Демонічні атаки приходять в наше життя не через те, що ми щось робимо неправильно, а через те, що ми служимо Богові. Йосафат постився, молився, і Господь сказав: Слухайте усі юдеї і жителі Єрусалима і царю Йосафате, так говорить Господь до вас: не бійтеся і не жахайтеся безлічі цієї великої, бо не ваша війна а Божа. Щоб Бог воював за нас, треба зробити те саме, що зробив Йосафат. і поставив співців Господу, щоб вони у благоліпності святині, виступаючи попереду озброєних, славословили і говорили: Славте Господа, бо повіки милість його. І в той час, як вони стали викликувати і славословити. Господь збудив незгоду між Амонітянами та моавітянами і жителями гори Саїра, які прийшли на Юдею. І вони були вражені, бо повстали Амонітяни і Амовітяни на жителів гори Саїра, вбиваючи і знищуючи їх, а коли покінчили жителями Саїра, тоді стали знищувати одне одного. Коли Бог веде війну, то так стається, що вороги знищують одне одного. Якщо наше серце буде сповнене хвалою до Господа, то Він приведе нас неймовірним способом до перемоги. Амінь.